привіт, чемпіони, всім привіт, хто приходить. Всім привіт, радий вас бачити. Йов-йов. Друзяки. Ну що ж, я вже поїв. Так поїв, що просто в мене виявився сьогодні не просто простий буденний перекус обідній. Насправді я обжерся. Ну, реально обжерся. Сьогодні в мене вийшов читміл, завтра читміл обміняється. Тобто я попередив дієтолога, не переживайте, він прийняв цю інформацію без стресу. Він живий, в лікарню він не потрапив. Але я просто вперше скуштував бразильський торт. Це наша подруга з Бразилії готувала. Було дуже апетитно, дуже смачно. От. І, значить, я попереписуюся трішки з клієнтами клубу, з тими, хто планують входити в клуб натуральної трансформації тіл. Набігли такі запитання, ну, в принципі, я розумію. Люди кажуть, ти зараз завжди задаєш запитання, випитуєш, тобто, точніше, випитуєш, я говорю. Ти їх постійно деталізовуєш, які задають люди, які не в твоєму клубі. А що ж дають в твоєму клубі люди запитання? Чи вони все знають, чи вони не здають запитань? Насправді, як би сказав, що вони задають запитання, або збрехав. Вони, як кожна людина, вони задають запитання, особливо ті люди, які удосконалюються, у них запитань, повір, більше, чим потрібно. Ну, тобто, мається на увазі для тих, хто вірить в те, що у них запитань немає. Яка б не була деталізована програма харчування, яка б не була деталізована програма тренувань, у них є запитання. Сьогодні буду зачитувати ті запитання, не говорячи, хто саме задавав з клубу, та просто буду зачитувати, щоб ви розуміли, які внутрішні запитання у людей виникають. Мені дуже важливо, щоб ця така ниточка протягнулася і далі, щоб, наприклад, ті запитання, які вже люди використовували для себе, тобто, щоб ви для себе теж використали, точніше, саме відповіді на ці запитання. Тому що запитання дуже насправді цікаві. Я так тільки що перечитав в Фейсбуці переписки, в Айбері переписки. Мало того, що учасники реально класні. Учасники бомбові, і кожен учасник, він якось приєднаний, знаєш, от є коли люди твої, та, от ти, наприклад, з ними спілкуєшся, вони тебе розуміють, вони розуміють дієтолога, вони якби вже прийняли те, що вони трансформовуються, так? Мені це дуже імпонує. Зараз буду їх потрішки зачитувати. А скажіть, будь ласка, як мене чути? Поставте плюсики. Нас бачу зараз один учасник, нуль учасників. Треба зачекати. Дуже сильно пригає, просто 5, 7, потім 0, і мені дуже важливо знати, поставте плюсики, якщо мене чути, якщо не чути, мінус, будь ласка. Тому що кількість учасників переважно пригає, коли немає хорошого інтернету. Хоча інтернет тут дуже хороший, не знаю, чому, в чому причина. Друзі, хто мене чує, будь ласка, якщо добре чути мене, плюсик поставте, якщо погано, мінус. Буду вдячний за активність, для мене такий зворотній зв'язок просто є дуже цінним насправді. Привіт, привіт. Приїхав, значить, я з того шашличка, на якому ще й включив читміл. Ось, так що буду зараз відповідати на запитання, які є внутрішні в клубі. Друзі, я не знаю, чути мене, плюсик, будь ласка, можливо, реально Інстаграм тупить, бо повідомлення приходять ваші пальці вверх, ручки, типу привіт, але я не бачу плюсиків. Плюс є, чудово, супер. Ну що ж, відкриваю повідомлення. Сьогодні, як вже говорив, буду зачитувати повідомлення тих учасників, які вже є в клубі, тобто які не зовні задають питання, та просто пробігом, а вони реально в клубі. От сьогодні прийшло запитання. В нашого учасника дієтолог йому прописав арахіс. Ну, тобто, арахіс прописується тоді, коли є сильна стадія ожиріння, відповідно, не тільки використовується ляне масло чи риб'ячий жир, а додатково беруться рослинні жири. В такому плані якраз і беруться горішки. Тобто, горішки, вони повноцінний мають жир для нашого організму. І нам учасник задає питання, горіхи, мигдаль, кишю в тій самій вазі, але для різноманіття можна, щоб не арахіс постійно їсти. А насправді дуже педантично враховується дієтологом ця інформація, тобто там калорійність приблизно одинакова може бути дуже суттєво різною. Тому цей учасник отримав відповідь ні, комбінувати самостійно не можна. Моя відповідь була така, якщо він хоче справді додати собі мигдаль, кишів, обов'язково це зробимо в наступній програмі. Тобто в ту програму це вводити не можна. Чому? Тому що в нього входить горішки, в нього входить йогурти, там,
твороги і тому подібні продукти, там яблука, я точно не знаю, що дієтолог саме прописує. Просто це по деталях, якщо взяти все розбити, дає певну калорійність і дає певну кількість корисних інгредієнтів для організму, та нутрієнтів, білків, жирів, вуглеводів. В таких випадках просто зробити якийсь крок вліво, крок вправо, він буде не суттєвий. Ну, тобто він буде суттєвий для втрати мотивації, для затримки скидання ваги, якщо це учасник, який має надлишкову мізеву, що я говорю. Це ж так треба, реально, хтось мав надлишкову мізеву масу, і приходить, каже, Ростик, у мене тут м'язів, ну, реально багато, я хочу менше, що робити, так? Хоча є такі курйози, я дивився, в своїх наставників були такі запитання. Привіт, привіт. Тому ні. Горішки ми, значить, не можемо так просто поміняти учаснику всередині в програмі. Чи можна брати фреш? Чи не варто? Звісно, запитання... І ще друге. Зразу підряд. Чи можна їсти батончик фітнес, злаковий або равлик? Боб яблучний, чисте яблуко, як перекус. На жаль, будь-який фреш, він несе собі дуже високу глікемічну активність. Тобто, що таке? Він має дуже високий глікемічний індекс. Тобто, ти, якщо випиваєш фреш, весь цукор, який там присутній, вся от фруктоза, вона просто заганяється тобі в кров і перетворюється в глюкозу. Ну, тобто, стає глюкозою. І ти маєш велику кількість глюкози. На що? Підшлункова твоя залоза викидує інсулін. А інсулін, якщо ти, наприклад, маєш ціль жирозпалення, буде піковим, і піковий інсулін не допустить ліполізу. Що таке ліполіз? Ліполіз – це спалення жиру. В першу чергу, що може спалюватись в твоєму організмі – це м'ясо. М'язо, яке ти наростив, тому що ну, реально у твоєму організму не впертись твої м'язи. Де б вони не були, в тебе на сраці, на дельтах, можливо, на трапеції, можливо, на спині, можливо, на квадрі, можливо, на ікрах. Його це не хвилює. Йому це не потрібно. Для нього м'язо – це реально баласт. Уяви собі, що ти, наприклад, приходиш до бізнесмена та, і кажеш, навчи мене от реально робити гроші. Та? І він тобі каже, дивись, я тебе можу навчити робити гроші, та? А можу тобі зразу там запасти мільйон доларів на рахунок. Та? Відповідно, ти вибираєш що? Мільйон доларів на рахунок. Відповідно, так само організм. Він має свої жири, в нього є цей мільйон доларів в виді жиру, і він не хоче, щоб ти його вчив. Там, наприклад, з допомогою м'язів ти можеш працювати, та, ти можеш там здобувати більше грошей, більше харчуватись позитивно. Але твій організм, йому реально на це пофіг. Він має жир, він хоче зразу кеш. От він хоче зразу, щоб був жир. І він не буде його відпускати будь-яким чином. Тим більше, якщо ти з'їсиш щось таке, як фреш, чи, наприклад, оцей самий батончик фітнес, зараз ще про нього детально поговорю, це не буде давати жодного тобі результату. Це буде тільки гальмувати твій процес. А що нам важливо? Щоб ти отримував прогрес кожного дня. Деколи мене запитують, скільки я маю скидувати у тиждень? Ну, дехто запитує у день, я кажу, ні, краще питаю у тиждень. Я говорю так, цифра може коливатися від 700 грам до кілограму, але вона має бути постійною. Ти маєш постійно щось скидувати, якщо ти, наприклад, маєш стадію ожиріння там або якщо ти на наборі, ти маєш постійно зростати, набирати. Ти спитаєш, чому? Тому що ми такі люди, ми хочемо прогресу. Ми хочемо, щоб нас реально просто завжди вставляли від того, що ми от реально щось досягаємо. Ми беремо і от пробиваємо ту стіну застою, і ми досягаємо певного результату. Якщо б того не було, в нас би не було мотивації до життя. В когось мотивація скусити бабла, в когось мотивація кинути людей там, на гроші, в когось мотивація скусити, там, не знаю, там пів світу поставити на коліна, щоб йому кланялись стати королем. Та? Когось різні мотивації. Хтось хоче чогось здобитись, хто хоче принести просто людям користь, давати цінне те, що сам засвоює за своє життя. Ось такі різні моменти. Але як це поєднати, наприклад, з тим фрешем? Хочу сказати так, що твій організм, якщо він бачить пікові можливості, значить, от викиду інсуліну, він буде подальшому гальмувати твій ліполіз. Ліполіз – це спалення твого жиру. В тому числі не бажано мати піки на наборі маси. Дехто каже, блін, та інсулін – анаболічний гормон. Чувак, давай ми зараз от просто будемо після кожного тренування жерти, жерти і жерти, особливо вуглеводки. Знаєш, популярно їсти банан. Я постійно про це говорю, там, та, банан чи... Що там ще популярно їсти? А, ці батончики фітнес, що написав учасник наш. Дивись, яка фішка. Банан, він піднімає, знову ж таки, інсулін. Якщо ти подивишся сумісність інсуліну, а особливо на високому рівні, з соматотропним гормоном, гормоном росту, вона просто ніяка. Якщо інсулін низький,
гормон соматотропний розвивається, тобто гормон росту працює. Відповідно, якщо ти з'їдаєш цукровий, солодкий банан, а нафіг купляти зелений, правда? Ну, отак логіка, правда? Краще взяти собі нормальний солодкий банан, і особливо ми деколи приходимо в супермаркет і питаємо, а ці мандаринки солодкі, а ці апельсинки солодкі, а цей банан солодкий? Тобто, чим більше ми хочемо солодкого, а відповідно ми купимо це солодке, тим більше буде підстрибувати твій інсулін і буксувати твій набір м'яса і спад твого м'яса. Точніше, жиру. Тобто, це все автоматично, тут немає ніяких секретів, все прозоро. Просто треба це розуміти і приймати на совість, тому що ми деколи несовісно відносимося самі до себе. О, привіт, Ігор. А на рахунок батончиків фітнес, взагалі така штука, вона дуже кусюча, вона мене дратує насправді. Я коли дивлюсь на батончик фітнес, я не бачу в ньому жодного позитиву. Я взагалі не знаю, чому їх називають фітнес батончиками. Туди дають дуже багато цукру або цукрозамінника. Вони думають, що цей цукор або цукрозамінник не піднімає нашому організму інсулін. Але, доброго вечора, Ігор. Насправді цей інсулін піднімається. І вчені зараз досліджують велику кількість там аспарками, гідромат натрія і тому подібні цукрозамінники. Навіть на стевію кажуть, що трішки віддає організм інсулін на різних тестах. Вони дають нам батончик, який має порядка 200-300 калорій. Вони нам заганяють його. І кажуть, бери це фітнес. В якій мірі це фітнес, я не знаю. Можливо, це людині в пауерліфтингу. Він би згодився, але наша людині в пауерліфтингу і брати цей батончик шлаковий, який має менше калорій, якщо він може закинути снікерсом, відновити свою енергію у виді глюкози, тобто бути знову енергійним. Тому на схудненні, на наборі маси це трішки безглуздо. Звісно, для того, щоб жити повноцінно, нам потрібно їсти різноманітні речі, які нам подобаються. Тому там робити собі перерви, як читміло, наприклад, у мене там або на наборі, коли я собі хотів, я собі їв солодощі. Але просто брати після тренування, закидувати батончик, бо він називається фітнес, це не варто робити. У мене трішки зачіска за весь день. Розвіялись вітром, і, вибачайте, трішки в мене все торчить, не в ті сторони, ну нічого. Думаю, не просто те. Так, що скажи там того йогурту зранку? Ага. Учасник запитує, в нього був в програмі і є досі йогурт, простий, зразу кажу, йогурт не солодкий, просто натуральний біо-йогурт. І в нього в програмі на білковому перекусі є трішки цього йогурту. Він задає питання, що, ще скажи, там того йогурту зранку так мало, як кіт наплакав. То не помилка, так має бути. Насправді все дається пропорціями. Учасники деякі мають зранку білковий перекус, деякі учасники не мають зранку білкового перекусу, це залежить вже від розподілення дієтологом, як він собі вирішить, так він і зробиться. Але якщо, наприклад, прописано там 30 мл йогурту, обов'язково їх потрібно вжити. Тому що якщо ти їх не зможеш вживати, ти не отримуєш той певний продукт, який тобі необхіден в організмі. Що я маю на увазі? Наприклад, ти думаєш, я їм гречку, да, і монодієта, вона дуже супер, дуже класна. Насправді монодієта – це така какашка, яка допомагає тобі отримувати дисбаланс в організмі. Ти не от... Привіт, Андрій. Привіт. Прикольно, слава Богу. Ти як? Ти не отримуєш нічого корисного. Тобто ти не маєш повноцінних амінокислот, тобто повноцінний протеїн, білок в тебе не приходить, тому що гречка має, скільки, нагадай, правильно, 16, порядка 18 амінокислот, з яких там декілька незамінимих. А де ти візьмеш 11? Тобто ті моменти, вони трішки кусають. Тобто люди, вони сприймають дуже так часто, я їм якийсь продукт, і там має бути все корисне. Ні, такого не буває. Це, можливо, буває в казках. Ми з вами розуміємо, ми свідомі люди, ми підходимо до тренування, до схуднення кардинально, але з розумом. Знаєш, є така приказка, скупий платить двічі, дурак тричі, а той, хто не хоче думати, завжди. В тому є своя суть. Привіт всім, привіт, хто приходить, радий вас бачити. Ось тому, як прописана кількість певна, вона повинна бути в організмі, вона повинна сприйматись, тому що всі мікронутрієнти, які тобі необхідні, в тому числі макронутрієнти, вони теж, як вітаміни, потрапляють в організм. З вітамінами разом клітковина повинна бути в тій кількості, яку прописав дієтолог. Так, хто каже, я не можу вже доїдати, наприклад, там салат чи ці яблука, які прописані дієтологом. Насправді,
ти можеш цього не робити, але я зразу кажу, дивись, ти нашкодиш своєму організму. Якщо ти хочеш шкодити, будь ласка, пропускай. В людини як просто знімається оце питання автоматично, і впродовж там 5-4-3 місяців, залежно на якому проміжку вона задала це питання, воно більше не виникає. Люди люблять своє здоров'я, але інколи їм треба сказати, що от це вплине на здоров'я, це не вплине. І вони тоді адекватно на це реагують або неадекватно. Рухаємось далі. Світ з батончиками зрозуміло. Так. Ух, я не це відкрив. Це особиста переписка. Секундочку. Можна каву з молоком? Знову ж здається, учасник питання. Учасник мені дуже імпонує, тому що він задає реально питання. Він задає питання, які інші учасники можуть не задавати, а робити по-своєму. Давай так, кава з молоком – це вже глюкозка. Як глюкозка в виді лактози. Лактоза – це коли ти просто п'єш, і ти не підозрюєш, що ти можеш випити 100 калорій. 100. Щоб спалити 100 калорій, потрібно крутити велосипед приблизно 10 хвилин. 10-12 хвилин. При пульсовій зоні 125-135 і швидкістю 30 км на годину. Це я тобі говорю в середньому, ну, в принципі, десь так воно і попадає. Якщо ти будеш тримати цього рівня, ти будеш крутити 12 хвилин, щоб спалити цю каву. Але скажи мені, коли ти п'єш каву, ти часто крутиш велосипед? Ти скажеш, та, блін, ніколи не кручу велосипед, коли п'ю каву. Значить, ти отримуєш зайву калорійність. Якщо в тебе загальна калорійність продуктів, де ти споживаєш амінокислоти повноцінні, де ти споживаєш ненасичені жирні кислоти, де ти споживаєш вуглеводи важкі, тверді, як хоч їх називай, в певній кількості, щоб забезпечити організм глюкозою. Та важкою глюкозою, але все-таки мозку вона необхідна. Тобто, виходить, що ти можеш собі в проміжку цих зазору, цей проміжок калоражу, ти можеш додати каву з молоком. Але якщо в учасника прописана вся дієта повністю з похибкою 100-150 калорій, і з мінус 200 калорій, які по факту має він мати дефіцит, вона потім буде зростати, виходить так, що він отримує що? Правильно, він отримує вже надлишок, і він буде давати ще молоко в каву. Тим більше, контролювати прийняття кількості тих кав ми не можемо. Виходить така ситуація, що клієнт може отримувати, не отримувати результату, якщо ми скажемо йому, що можна пити цю каву. Відповідно, зразу відповідь, зразу ні. Ось, в подальшому кава, вона впливає, особливо учасники, які мають ожиріння, або учасники, які мають надлишкову вагу, і ті, хто мають іжогу. Ну, можливо, кожен з нас мав іжогу, кожен з нас підвищував кислотність в організмі, і кожен знає, що це таке. І він не знає, куди діватися, який кут йти, та, щоб ховатися від тої жоги. Але він буде пити каву, бо він звик. Ні, цього робити не потрібно. Наприклад, учасника нашого, в нього там своє, я не буду зараз нічого розгортати, там в нього є свої там кроки, які він робить. Він молодець, зараз в нього іжоги, слава Богу, немає. І каву, відповідно, ми йому теж не рекомендуємо з точки зору, що вона піднімає кислотність в організмі. Тому ти, друже, якщо в тебе є підвищена кислотність в організмі, підзабий трішки на каву. Підзабий, тому що до добра це не приведе. Так. Ага. Тут був один коментар від нового учасника. Він за тиждень скинув 1,5 кілограми. І пише, по суті, раніше тільки від цукру відмовився і скидав 5-7 кілограм, або й більше. Тут все повністю відмовив і скинув 1,5 кілограми. Його цікавить, чому? Чому так? Скидається, що зміни дуже кардинальні, результати малі. Мали б бути ефективніші. Тобто щось тормозить скидку. Друзі, так, я п'ю каву, ось вона тут. Коли в мене іжога, я каву стараюсь не пити, а їсти більше фруктів, щоб зменшити кислотність і перевести в організм в баланс. Дякувати Богу, деколи це вдається. Що ми відповіли цьому учаснику? Дивись, я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, ми не повинні скидувати більше 1 кілограму у тиждень. Якби це не було банально, якби це не було важко, ми не повинні. Саме тому учасник, який приходить в клуб, якого, наприклад, є певні надлишки жиру, так, ну, люди просто без надлишку жиру не приходять, які хочуть скинути там рятівний круг. Приходять хіба що коли хочуть набирати. Він
отримав відповідь і дуже класно на неї відреагував. Він молодець, він не почав злитись. Він скинув 1,5 кілограми, і це реально чудово. Це чудовий результат, це безпечний результат, тому що він зараз споживає всі мікронутрієнти, тобто які необхідні для відновлення його ендокринної системи, щоб гормони циркулювали. Ми знаємо, що є гормони, які керують іншими гормонами. Тобто, як це відбувається? Один гормон, який відправляється як в кров, як ключик такий, так? Він відкриває в, наприклад, залозах інші гормони. Тобто ці гормони циркулюють. Якщо десь якийсь момент збитий, або, можливо, їм не вистачає насичених жирних кислот, тобто не вистачає того жиру, тих оболонок, яких формується цей гормон, буде проходити збій. І цей збій, відповідно, приносить не тільки жир, а плюс ще й приносить отьоки від страждаючої лімфатичної системи. По суті, ще вона страждає тому, що печінка не встигає справитись в більшості випадків з тим лайном, яке ми десь їли раніше. Що ми могли їсти? Там бургер перекусили, з'їли печеньку, потім на пальмовому маслі вафельку, а потім заточили шоколадку Мілка. Та? До речі, сьогодні дивився передачу. Мілка – це лайно. Це повне лайно, яке ніхто не має їсти, тому що там є, по-перше, пальмове масло, по-друге, вони заміняють какао. Знаєш, це реклама, коли була корова і біля неї там натуральне молочко, це брехуни. Це просто брехуни, бізнес, який хоче накосити на тобі бабла. Тому ще раз захочеш брати Мілку, плюнь її просто в лице. Ну, тій коровці, яка там намальована. Бо тому що це от тест, які проводили незалежні українські підприємства, показують, що це є лайношка. Ось. Тому потрібно що робити? Потрібно завжди розуміти, що в тебе спочатку має бути процес відновлення ендокринної системи, відновлення, зниження холестерину в крові, тому що якщо вже ожиріння, тебе холестерин в будь-якому випадку піднятий. І тоді ці плюси будуть працювати на тебе в подальшому. Тобто, ми взагалі на початку не очікуємо спаду ваги. Навіть очікуємо, можливо, підйому на кілограм, на півтора в учасника. Привіт! Ти скажеш, блін, чувак прийшов худнути, а ви його ще робите жирнішим. Я скажу, ми його робимо жирнішим в плані корисності. Тобто ми робимо так, що відновлюємо йому внутрішній стан організму, з яким в подальшому він буде дуже легко і дуже просто спалювати цей ненависний жир. Або зберігати м'язові тканини і спалювати жирок. Пробую відкрити. Добре видно мене? Сьогодні цілий день сидів за столом, їв барбекюшку і потім їв торт. Звучить все класно, але я, наприклад, не фанат зараз солодкого, мене відбило від солодкого. Чисто з дружиною за компанію з'їли бразильський тортик. Блін, реально зайшов так класно. Але зараз не про це не хочу вас покушати. Тому сьогодні чітно вдався і сидів я дуже багато на тому стільці. Зараз знову сиджу, мені так трішки дискомфортно. Ну, але обіцяв відповісти людям. Що ж пишуть наші учасники всередині клубу? Так, шукаю. Так. По харчуванню. Можеш пояснити, чому ми змінюємо дієту після 5 днів її виконання? Так. Просто, щоб я розумів процеси, які відбуваються. Учаснику, значить, цьому. Це не всім учасникам змінюється, зразу кажу. Тобто, ті, хто прийдуть до нас в клуб, вони не, як скажуть, блін, чому мені там кожних 5 днів не міняєте програму харчування? Це міняється в специфічних певних показниках, що саме не буду говорити. Зміни проводяться, тому що людина певний час отримує антистресову дозу харчування. Тобто всі поживні речовини, проходить міні-адаптація впродовж тижня, людина задоволена, тому що вона не відчуває голоду взагалі, ніколи, вона ще й від того худне. Вона отримує повноцінно протеїни, ненасичені жирні кислоти, вона отримує клітковину, вона отримує вуглеводи. І організм починає процес відновлення. Тому що раніше в організму, щоб почати процес відновлення, йому треба було просто, як то кажуть, вирвати з себе все, що тільки можна. Тому що не було повноцінних мікронутрієнтів. І учасник після 5 днів, який ось був, так, у нас, який є, він отримав нову програму харчування, яка була більш скоригована. Та, там були зменшені калорії, але не лише калорії. Він знає, йому деталізував, бачу, надсилає йому 2 повідомлення і розповів йому детально, чому саме прийшли такі зміни. А ми з дієтологом дуже часто обговорюємо, знаєш, яку тему? Що люди ліняться собі готувати. Тобто, вони бачать велике харчування, велике меню і ліняться готувати. Наприклад, бувало це багатьох учасників нашого клубу. Блін, стільки їжі, я стільки раніше не їв.
Але ці учасники, вони були товстенькими. Ну, вони мали ожиріння. Відповідно, виявляється, вони стільки не їли, скільки ми прописали, а вони мали, набирали вагу там по кілограмах в тиждень. Та? І виходить так, що вони потім після того, як звикають варити собі це все, що прописується, та? Вони, по-перше, отримують ці мікронутрієнти необхідні. По-друге, вони отримують очистку своєї ендокринної системи, серцево-судинної системи. По-третє, в них починають прогресувати м'язи, тому що ми дуже часто при схудненні використовуємо анаеробне навантаження, а воно піднімає інсулінову чутливість клітин. Це як маленький секрет для тих, хто хоче зараз почати свою трансформацію. Я думаю, для вас це буде дуже цінно. Ну, а для тих, хто ліниві жопи, вони послухають і потім далі будуть ту цінну інформацію використовувати біля телевізора з булочкою. Ну, я думаю, що ти не такий, бо більшість аудиторії в мене в Інстаграмі, в Фейсбуці і в Ютубі – це люди адекватні, які хочуть змін, які прогресують, які готові добиватись результату не просто на словах. Так, тому ось бувають моменти, коли учасникам змінюються програми реально кожних 5 днів. В випадку кардинальних змін там немає. У випадку калорійності є, у випадку додаткових мікронутрієнтів також присутня. Запитання. Чи можна стакан води замінити на стакан зеленого чаю? Ні, не можна. Якщо вода зранку проходить, вона повинна бути. Уяви собі, що ти не маєш води 9-10 годин. Ти будеш відчувати спрагу? Ясно, що ти будеш її відчувати. Так само ти спиш 10-9 годин, і коли ти прокидуєшся, організм в першу чергу хоче чисту воду. Він не хоче очищати її через нирки, він не хоче проводити очистку, фільтрацію, витрачати ще на це енергію. Він хоче реально чисту, теплу воду випити. Тому що в мене, наприклад, коли я прокидаюся, є часто спрага. Тобто, бувають моменти, от спливу в Іспанії, коли ми живемо, і тут інколи бувало там 38-40 градусів, так? В день, ну, відповідно, вулиці нагрівались, там будинки, не знаю, що там нагрівається, ну, бувало жаркувато трішки. А вікно не завжди хочеться відкривати, тому що в нас вулиця, ми в центрі живемо, і вулиця дуже шумна. То це незручно. І деколи доводилось так, що потів багато у вісні, так? Тим більше на сушці потіння завжди набагато активніше, чим на наборі маси, так? Чому? Тому що йде окислення жирів, а окислення проходить також із водою. Ось такі моменти. Тобто, виходить, я прокидаюся, мене реально палить. Я хочу просто взяти і випити стакан або два води. Якщо тебе такі є, то це чудове відчуття, не хвилюйся. Так, чи можна стакан... Я зараз після сну випиваю наразі огнятку холодного чаю. Добре. Я ще навіть не пройшов свій правий до зняття. Чи відчуваю крепатуру? Ну, крепатуру на схудненні відчувати можна, але не бажано. Тому ми прописуємо більшості вправи, тобто я вже прописую, я цим займаюся, прописуємо вправи, які йдуть тактично людині, тобто на схуднення, які активовують максимальну кількість м'язевих волокон. Ти знаєш, що людина, як, наприклад, атлет, та? Чому реально атлети просушуються класно? Чому от людина, яка має м'язи, чому так несправедливо? Вона може просушитись набагато краще, ніж люди, які не мають м'язів. От просто енергетичними такими затратниками для організму є м'язи. Якщо в тебе їх мало, ти не зможеш побачити свій прес чітко. Це знає кожен, хто приходить до нас в клуб. Ми маємо ціль, певно, просушити до 11, максимум до 10%, якщо це дозволить генетика. Далі ми не проб'ємо. Далі потрібно брати, включати набір. Ми деколи це робимо, пробиваємо анаеробними навантаженнями. Так? Більш-менш активовуємо ще активність цих робимо. Інсулінова чутливість клітин, але не завжди це допомагає. Тому будь готова, якщо в тебе дуже маленька кількість м'язевих тканин, а у більшості людей їх дуже мало, ти отримуєш кепські результати в плані виду свого пресу. Тому над цим теж буде потрібно працювати. Так, давайте ще почитаємо, які запитання задають нам у закритому чаті. Секундочку. Ага, учаснику, дивіться, прийшла рекомендація. Учасники, які в нас просушуються, які вже мають більш-менш форму, які,
наприклад, один з Тарас учасник, який вже доходить до результату, нам ще буквально йти з ним місяць, ми йому подарували місяць, тому що він відповідальний, він чесний, він дотримував слова, ніколи не брехав. Ми йому подарували місяць супроводу у клубі ще додатково. Тобто ми його довели до результату, ви бачили результат у сторіс. Якщо не бачили, можете подивитись в інстаграмі romaniev.r3, там написано чітко наші результати, як ми допомагаємо. І там є, значить, цей учасник Тарас, він повністю натурально трансформувався. Він дотримував слово і отримав місяць в подарунок. Він задає питання, а чому ви мені рекомендуєте купити футболочку? Наприклад, я йому написав, є одна важлива річ, буде потрібно наступного або через тиждень купити обтягуючу майку. Так само ще один учасник, не звати його учасника, ще Богдан є. Або футболку, в ній тренуватись, і в ній тренуватись, це додасть солідного ефекту психологічного, оскільки ми вже на шляху об'ємів і до просушки, як такий поворот. І учасник питає, типу, ой, це якось так незвично, чого обтягуючи. Він має реальну форму дельт гарну, він має біцепс гарний, просто коли він вдягає майку і коли в нього талія дуже вузька, тобто звужилась після просушки, він вдягне тільки обтягуючу майку, він зразу побачить себе в іншому амплуа. Раніше ми, от людина, яка була, наприклад, товстенькою, та, вона є скромною. Вона не буде вдягати щось обтягуюче, бо вона буде виглядати як гусениця. Правильно? Правильно. Але якщо людина добилась результату, і вона просушилась, як вона бачить свої дельти, як ще підзарядитись, вона в дзеркалі на себе подивилась класно, але ще вийде на вулицю, втягуючи маєшці, там в нього світяться дельти, більше погляду дівчат, от це тоді реально буде класно для нього, ще більш психологічна мотивація. Тим більше Тарас хоче в нашому клубі знову йти на вхід і набирати свою м'язову масу. Тому для нього це буде просто необхідно. Так, які ще запитання? Секундочку. Давайте подивимося, що пише нам Андрій. Так. А, до речі, чому в мене впав тиск? Тобто в Андрія він мав деякі певні обставини. Ну, тобто він мав надлишкову вагу. Ось я не буду говорити прізвище, бо вся інформація є приватною. Тобто це в нас може бути багато Андріїв, багато Тарасів. Це просто можу навіть видумувати деколи ім'я, щоб зберігати конфіденційність. Значить, Андрія була така ситуація. В нього був пульс, він пише. Ну, напевно, так. Я раніше міряв тиск, коли вже важив 90. Мій тиск був верхній не менше, а він важив 95, і тиск його був не менше 135 верхній. Зараз було 128. А на днях, в останній, 128 на 84. Він, значить, помітив, що тиск його впав. Чому падає тиск, коли людина худне? Тиск, він нормалізується по простій причині. Давай так візьмемо. Жир сам по собі утворює тобі що? Він тисне на твої органи. Твої органи отримують неповноцінне кровопостачання. Органи подають сигнал кому? Правильно, твому, значить, керуючому мозку. Твій мозок каже, блін, там нирки не отримують повноцінного цього, треба піднімати тиск. І гоп, запускає гормони, які піднімають тиск. Звісно, піднятий тиск, в принципі, не несе за собою нічого поганого, там декілька днів, там день, два, три, так? Але якщо це на постійній основі, робота на кепську справу. Тому, в першу чергу, те, що я говорив на початку, ми займаємось оздоровленням людей. І ти повинен, коли йдеш в світ свого жироспалення, пам'ятати, що спочатку тобі треба перейти на корисне харчування, забезпечити всі нутрієнти повністю, а потім почати вже працювати з ними в адекватній мірі. Тобто, зменшувати калорійність, або, звісно, піти до дієтолога, щоб склав тобі харчування на саме твою статуру і тебе супроводжував. Бо одноразові харчування, вони в нас продаються в клубі, і тренування одноразові, але вони не приносять такого ефекту, як супровід учасників. Дивимось далі. А, учасники задають питання. У нас бувають моменти, ми надсилаємо мотиваційні відео учасникам на певному проміжку часу, враховуючи, як вони реагують до того на вхід в клуб і після, щоб їх підтримати. Надсилаються мотиваційні ролики, тобто які в певний момент їх підтримають.
в мене написано, типу, що буде переломний період, і все, переломний період може бути дуже важко. Ознайомся, будь ласка, з цим відео і пам'ятай, що ми з тобою рухаємось вперед. І він запитує, чому переломний? Дивись, якщо людина переходить на корисне харчування, ломка починається приблизно через 2 тижні. Ломка до чого? До того, що хочеться трішки його порушити. Він не відчуватиме голоду, тому що все дієтолом складено чітко, пропорційно. Він просто буде відчувати бажання щось зарубати, та? Додатково. Він буде відчувати бажання з'їсти те, що не можна з'їсти. Він буде хотіти це і стримувати себе, але коли він отримує цей мотиваційний ролик, як правило, 90-95% людей, які після мотиваційного ролика, вони його не споживають жодного разу. Тобто вже виключно на читмілі так, а так просто вони не бавляться тим. Рухаємось далі. Що ще? Які питання нам ще задають? Учасники внутрішні, нагадую, це запитання, які задають учасники саме всередині клубу, тому що поступило до мене прохання не відповідати на питання, які є зовні, та, бо люди можуть будь-що задавати, вони некомпетентні. От ті, яких ми ведемо, та, які в них ж питання, вони ж якісь особливі ці люди? Ні, вони не особливі, вони просто впевнені в собі. Вони хочуть діяти і діють. Розкажи про нагоді про сало. Ти його вживаєш в малих кількостях чи ні? Я дуже люблю сало. У мене взагалі на читмілі деколи воно включалося в Україні. Але я його зараз не їм. Я його дозволяю собі, от, наприклад, барбекю сьогодні ми жарили, так, там було, фух, скільки сала. Тобто сало – це жир. Жир тваринний, і він, в принципі, в певній мірі є, якщо його сильно не прожарити, не канцерогенний. Тобто це прикольний жир, який для нас є корисним. Тому я не маю нічого проти певної кількості сала в день. Якої кількості? Кожен дивиться вже на себе. Якщо ти важиш 130 кг, а я важу 80, у нас кількості будуть зовсім різні. Питання, яке банально здається на перший погляд, але насправді воно досить таки шикарне, це запитання. Протеїну, одна ложка столова чи чайна з вершком? Багато людей, які отримують дієтологію, в них написано. Ложки протеїну, відповідно, дієтолог вимірює в середньому від внутрішнього постачання. Дієтолог займається постачанням протеїну. На жаль, не всі учасники можуть його замовляти, тому що там замовлення деколи наперед йдуть досить великими партіями. Але він пише мірні ложки. Мірна ложка протеїну – це така ложечка приблизно з такою от ручечкою. Тобто людина, яка буде її споживати, вона повинна приймати приблизно 24 грами за один прийом протеїну чистого. Тобто брудний протеїн – 31-32 грами. Ось такі моменти. Так, дивимось далі. Хто в нас тут є? Ага, Богдан. Так, зараз. Відкриваємо. Секундочку, подивлюся. Чого ти не працюєш? Нічого. Мишка відмовилась працювати. Давайте подивимось так. Ростислава, можна сьогодні попкорн злопати? Запитує мене учасник. Звісно, узгодивши. А, чи краще вже не бавитись, поки ти такий, хай вага стабілізується. Учасник, до речі, запитував мене, чому в нього після моря, на морі в нього підросла вага, значить, а після моря вона в нього спала. Давай я тобі зараз скажу, що ти можеш бачити велике коливання ваги. А причина буде таких коливань неоднозначна, тобто в кожного генетично це по-різному. А ми зразу тестуємо, вимикаємо додавання солі самостійної солі. Що це таке? Коли ти посипаєш салати там чи ще щось, і вимикаються молочні продукти, та й мучне. Автоматично десь вага за 2-3 дні падає на нормальному харчуванні автоматично. Якщо того не відбувається, значить проблема в чомусь іншому. Можливо, в запаленні, можливо, ще в якихось приколах. Тому це вже буде дивитися доктор. Ось, в більшості випадків учасники отримують набір ваги, так своєрідної, та 2-3 кілограми за рахунок води, яка затримується в організмі. Романе, привіт! Як ти, чемпіон?
зараз я попробую налаштувати, бо тут мушка щось не працює дистанційно. Ще й хриплю, ну, дивись, ну, ніби жара в нас і храп піднімається. Дивимось далі, які були запитання. Ну, бачите, бувають моменти, коли люди не задають певний проміжок часу запитань. Це нормально. А, мене питають деколи, чи я задоволений результатом учасників. Наприклад, саме Тарас запитує, чи я задоволений його результатом. Я дивлюсь, оцінюю завжди тверезо. Якщо я не задоволений, я кажу, є ще над чим працювати. Якщо я задоволений, кажу чітко, так, результат чудовий, ми його досягнули, все класно. Можемо рухатись вперед. Тобто такі моменти, вони можуть бути мотиваційними для когось демотиваційними. Ті люди, які планують чи переходять, у нас в клубі, які постійно там здають мільйон запитань у Viber, у Messenger, у Instagram, які тільки хочуть, тільки думають, постійно щось запитують, та, ну, скоріше, тошнотики. Ті люди, які конкретні, вони в більшості випадків розуміють. Вони конкретно прийшли, конкретно заплатили, конкретно тренуються, отримують результат, і вони запитують. А ви задоволені моїм результатом? Я коли їм кажу конкретно так або конкретно ні, вони не ображаються. Тому що ці люди переважно знають, чого хочуть, вони впевнені в собі. Ось такі моменти десь і викривають сильних людей. Тому мені дуже подобається таке запитання, і особливо та реакція, коли Тарас, наприклад, надсилає мені фото до і після, ми з ним оцінюємо, я кажу, мені дуже імпонує це, або це, наприклад, не подобається, і Тарас це сприймає. Ми починаємо далі працювати над тим. Тому будь готовий, якщо ти йдеш до якоїсь трансформації, ти потрібен, в першу чергу, самому собі. Бо ця трансформація для тих, хто оточує тебе, вона не буде потрібна. Вони зациклені на собі. Ти маєш трансформуватись, ти маєш любити себе таким, як ти є, і приймати критику, якщо ти довіряєш певній людині, якщо ти вважаєш її експертом, якщо ти заплатив їй за це гроші, ти довіришся їй, і якщо ти довіришся, ти будеш отримувати той результат. Ось такі короткі питаннячка, які, в принципі, в клубі. Багато питань автоматично відпадають. Багато людей, які тренуються, вони запитують, навіщо звіти. Так? Спочатку їм важко, вони приходять в спортзал, там роблять селфі, йдуть в спортзал, роблять селфі. Потім в них це автоматично на звичці. І деколи вони кажуть, блін, вони відповідають на своє питання вже в кінці, коли вже проходять результат, отримують певну форму. Вони кажуть, як це класно, я вже звик звіти робити. Для мене це реально прикольно. Я коли йду в зал, я йду навіть не деколи не тому, що треба потренуватися, тому що скинути вам звіт у клуб. Я кажу, ну, дивись, тобі доведеться відвикати, тому що не завжди потрібно їх буде скидувати у клуб. І ми починаємо сміятися, відповідно, людина на початку може багато чого не розуміти. Ти в тому числі теж, коли ти приходиш кудись, багато чого не розумієш. Там можуть бути свої правила, свої системи. Я дуже поважаю людей, які є в певній системі, і вони щось там знають. Вони от експерти в одній ніші, тому що я знаю багато людей, які хочуть все знати. Вони знають, як ремонтувати кран, вони знають, як полагодити батарею, вони знають налаштувати пластикові вікна, вони знають, значить, як зробити балкон. Вони все знають. Вони знають поставити ламінат. Ну, тобто, вони знають, як запустити ракету у космос, вони знають, як варити каву, як бути баристом. Тобто, ці люди, вони вважають себе експертами у всьому. Насправді, вони жопорукі люди, які, в принципі, роблять все каряво. В більшості випадків я не хочу нікого образити, просто якщо людина сконцентрована на чомусь одному, якщо вона має якусь ціль, якщо вона має певний результат, прогресує в цьому і постійно удосконалюється, тоді ця людина є експертом. Люди, які називають себе експертом, і там деколи, пам'ятаю, коли дзвонив ще в Україні до нас, до наших майстрів, кажу, а коли в нас цей, коли зможете прийти, оцінити, треба ремонт зробити. Приходили, дивилися, і коли ми їх просили, кажемо, знаєте, в нас ще там ви не маєте знайомих, які б могли поставити ще забор? Ну, тобто, я не знаю, як забор це по-російськи, ніби, ну, ви не розумієте, так? Біля будинку. Він каже, та, блін, сам поставлю? Я кажу, та ладно. А там ще колодязь треба буде викопати, щоб поставити насос і звідти воду тягнути. Без питань, самі зробимо. Тобто, людина прийшла робити ремонт удома, у квартирі, і вона каже, що вона потім сама може зробити. Як думаєш, я таким послом скористаюся? Ні, тому що ця людина росіяна, вона хоче просто скусити бабло, і таких людей зразу видно. Людина, якщо є експерт по керницях,
ми приходимо до нього, він тобі говорить, так, значить тут глибина така має бути, дивись, насос ми так нижче не спустимо, хіба що отак вище не будемо піднімати, бо мороз добереться, та, воно постійно отак контрольовано все тобі розкаже, так чітко структуризовано, що скажеш, блін, я хочу в нього купити. Та? Тобто і так само будь-які інші експертність повинна відчуватись. Ти маєш прийти от і легко себе почувати з тим, з тією людиною. Якщо ти вже їй довірився, тоді слухай її до кінця. Так само багато моментів, коли, наприклад, робиться ремонт, та, і приходять щось, говорять майстрам, які реально є експертами. Майстри все рівно зроблять так, як потрібно. Вони в цьому експерти, люди, які збоку, вони в цьому не шарять. Трішки відірвався, знаєш, перейшов на мотивацію. Блін, чого ти не працюєш? Ну, скажи мені. А, батарейки. Я зрозумів. Мушка сіла батарейки. Ага, Руслан, зараз секундочку, ще подивимо, що нам пише. Чи можна алкоголь? Я не прихильник, тобто я можу собі випити алкоголь, це не є якоюсь проблемою чи трагедією. Просто треба розуміти і розраховувати те, що твоя починка на два дні піде в запой, скажу так. Вона буде зайнята, вона буде виводити всякий отой шлак. А ти скажеш, ну блін, як, починка ж не може так довго виводити. Етил, який знаходиться, він розробляється починкою двома ферментами. Спочатку він одним ферментом трансформується в іншу, таку, я не пам'ятаю, як це була речовина, я хімію не сильно вивчав. І потім ця от речовина викликає в тебе будун. Та, от наступного ранку ти відчуваєш себе кепсько. І в цей момент, поки ти відчуваєш себе кепсько, ще один день, відповідно, утилізовується твій оцей алкоголь, який ти випив там минулого дня, минулої ночі. Тобто, переважно 24 години, можливо, навіть в когось довше, в когось менше, залежно від сили ферментів. Ось такі моменти. Джулія, оля, кіталь, кетуаси, Джулія. Це наша подруга, яка робила тортик. Коміда муй ріка, торта муй боніта. І муй рікісіма. Джо но коміендо, тарта нунка, кету ас ечо. Я сказав, що я ніколи не їв торту, який був би такий смачний і зроблений тобою. Ну, тобто, щось в тому дусі, я сказав на іспанській мові, бо це наша подруга, вона проживає тут, ми тільки що приїхали, нас привезли додому. От, ми живемо трохи далеко від неї, завжди вони просто беруть, знаєш, наскільки мені приємно, беруть люди і приїжджають своїм авто, беруть нас, забирають з собою, їдемо, так, бо я ще авто не купував, тут немає такої можливості. По тій причині, навіть, що я не маю права зараз тут керувати автомобілем, насправді, щоб... Ну, немає просто мати тільки українські права, треба мати іспанські. А щоб мати іспанські, потрібні ще деякі курси, на які я хочу записатися. Як Бог дасть, то буде все добре, якщо ні, то ні. Ось, вони люди от іспанські, які добрі, так? Я в Україні, наприклад, дуже рідко зустрічав таких людей, які самі це робили, і десь вони не злились навіть на це. Вони просто отримували кайф, що вони можуть допомогти людям. Просто ми хочемо з дружиною навіть деколи прогулятись до них, так? Ось, там буквально 2,5 кілометри, прогулятися, це реально класно, там ліс хвойний і крутяково. Але вони приїжджають і забирають нас, кажуть, ні, зараз ні. Ось, бувають різні моменти, тому всім бажаю мати таких друзів. Ми з ними не добре товаришуємо, там як знайомі, але дуже часто відвідуємо їхні свята. Джулія, салют, кеталь туасис, кетуасис. Джулія. Ось так. Трішки відволікся. Ну що, друзі, я хочу так сказати, щоб ви розуміли, якщо будете братись за себе, ви маєте брати це на все життя. Тобто це має бути стиль ваш. Просто брати, скинути вагу, потім знову набирати – не варіант. Ви будете втрачати мотивацію після того, як ви втратите раз мотивацію, другий раз, третій раз. Не знати, як на це відреагують ваші органи. Тому якщо будете приходити до поняття трансформації, довіртесь спочатку себе, якісь експертні книжці, можливо, яка супроводжує вас в здоровому харчуванні. Це не повинна бути дієта. Я взагалі відношусь до дієт дуже-дуже скептично. Я називаю інколи програму нашого дієтолога дієтою, він мене завжди за це сварить, каже, ти чого? На добраніч, ти чого? Каже, яка це дієта?
Дієти – це повна кепська справа. У тебе зараз в руках ти читаєш харчування. Корисне харчування. Тобто я розумію його зміст, тому що він дає всі нутрієнти. Дієта, вона автоматично заставляє нас щось собі відмовляти, чомусь собі відмовляти. А тут виявляється, що можна, не відмовляючи собі, отримувати все, просто інколи забувати про певні елементи, які, в принципі, в нашому житті можливі. Тому що наші бабусі, наші дідусі, вони жили без солодкого. Вони коли бачили снікерс, та, які привезли з Польщі, перепродували в СССР, тобто вони якось спокійно на нього реагували, вони не були від нього сильно залежними. Але ми тепер можемо піти собі в магазин і купити реально 500 калорій, які ти можеш витратити, завалити там два слони з цими калоріями, пробігти за тигром, не знаю, там кілометрів 5. Ось такі моменти, знаєш, і це дуже легкі калорії, які працюють проти нас. Я бажаю кожному, щоб ви дотримувались такого шляху адекватності. Дієти, вони тільки будуть руйнувати те, що у вас є. В тому числі і психологічну складову, яка дуже важлива. Дуже важлива. Дозвольте, буду теж собі перекушувати. Зелені яблучка. Просто бомбові. Люблю їх. Дякую тобі, що я їх придумав. Тому бажаю вам класного дня. Бажаю, щоб ви розвивалися. І не забувайте, що ваша трансформація спочатку починається з голови. Па-па.